Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» на годиноку 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до подій. Сезон хабарників на Миколаївщині триває. Голову Кривозерської райдержадміністрації та ще двох його підлеглих посадовців затримали. Чиновники вимагали і таки отримали від місцевого підприємця 9 тисяч гривень та шкіряне крісло. Принаймні, так стверджують правоохоронці. Голова Кривоозерської райдержадміністрації Олексій Мірошніченко, начальник відділу освіти РДА та завідувач сектором господарського забезпечення адміністрації затримані 6 лютого. Співробітниками Первомайської місцевої прокуратури спільно з оперативниками управління захисту економіки в Миколаївській області задокументовано факт одержання посадовими особами неправомірної вигоди у вигляді грошових коштів та майна. Посадові особи вимагали хабар у вигляді 9 тисяч гривень та офісного шкіряного крісла від приватного підприємства місцевого, який потребував дозволу на оренду приміщення державної власності у Кривому озері. У телефонній розмові голова Кривоозерської РДА Олексій Мірошніченко підтвердив факт обшуків 6 лютого та запевнив, вони проводились без постанови суду. Представники Департаменту економічного захисту інформації прийшли і провели обшук. Без постанови суду, не поза присутністю, без присутності мого адвоката. На даний час вказані особи затримані відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває і вирішується питання щодо обрання стосовно цих осіб запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Міру запобіжного заходу затриманим посадовцям оголосять 8 лютого. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Національному університеті кораблебудування стартувала 51-ша спартакіада професорсько-викладацького складу. Науковці відклали прилади та зошити і вдягли спортивну форму. На арені університетського ФОКу вишикувалось 9 команд, які представляють інститути і факультети вишу. Ми на перемогу не сподіваємося, тому що ми всі любителі, але отримати задоволення ми кожен рік от таким чином проводимо час, і це дуже круто. Як розповів виконуючий обов'язки ректора Володимир Блінцов, спортивну майстерність його колег знають за межами України. Уже я би вважав так, що ми її можна проводити на міжнародному рівні. Скажімо, у нас дуже активно розвиваються контакти з китайськими університетами. І вже деякі наші науковці і викладачі, які виїздили на протязі останніх років для занять там, вони там уже себе зарекомендували і на китайських спортивних площадках. Команди від кожного факультету та інституту університету змагатимуться між собою у 7 видах спорту. Самая главная цель, чтобы преподаватели, которые работают в нашем вузе, получили кураж от этих соревнований, никаких спортивных задач перед ними не стоит. Перед ними стоит удовольствие, перед ними стоит просто отойти от своей аудитории, отойти от своей монотонности в работе. Прийшли вболівати за колег учасники університетської спартакіади минулих років. Підтримали команди своїх факультетів і згадали, як змагались самі. Я лично принимал участие в таких видах спорта, как футбол, баскетбол, когда у нас проходила спартакиада. И много лет у нас проходила спартакиада по водным видам спорта, по плаванию. Я занимался много лет плаванием. Урочисто підняли державні та олімпійські прапори, адже турнір відбувається напередодні зимових олімпійських ігор. Спартакіада триватиме 2 тижні. Першого дня змагались волейболісти. Наступний вид турніру – шахи. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.